колектив – це те, що об'єднує людей у будь-якій справі. І без колективу не можна було б зробити ніяких досягнень. Сьогодні ми будемо говорити про хореографічне мистецтво. І до нашої студії ми запросили керівника. Керівника народного ансамблю естрадно-спортивного танцю «Сюрприз» Євгена Мінько. Пане Євгене, ну, насправді, ваш колектив відомий, його всі знають. Це вже народний, це не просто так. Тобто, от наша гордість і нашого міста, і області в цілому. Можна сказати, що ви тримаєте такий величезний колектив, і сьогодні якраз хочеться про нього поговорити. Дуже приємно. Добрий день. Добрий день. Пане Євгене, ви зі своїм колективом багато куди вже виїжджали. Ви показували мистецтво і в нашій країні, так? Були виїзди за кордон, так? І розкажіть трошки про нього. От скільки є учасників, скільки років колективу, наскільки він відомий і серед мешканців, і за кордоном, і взагалі, що можна про нього сказати, от цілком. Ви, як би ви його охарактеризували? Свій власний колектив. Ну, скажем так, колектив в этом году начал свой 36-й учебный сезон. Вот, мы его начали, несмотря на все перипетии сложившиеся. И в прошлом году, ну, хотели весной мы провести как бы юбилейный концерт, 35 лет, но в силу сложившихся причин, как бы, мы его перенесли на следующий год и точно так же готовимся. Вот. Детей у нас много. И дети у нас достаточно все танцуют на профессиональном уровне. То есть, когда ребенка приводит коллектив, мы как бы берем всех, особо не выбираем, но потом складываются обстоятельства, то есть в течение года, два, трех, родители да, понимают, сами дети понимают ситуацию. Но мы сразу предупреждаем, что у нас есть и звание, у нас есть и профессиональный подход, поэтому ну, для того, чтобы танцевать в сюрпризе, нужны определенные, как бы, определенные физичные данные, да, дани. Определенное свободное время, которое мы забираем и поглощаем у семей. Це скільки? Ну, це як? Скільки ви забираєте часу? Ну, не дадуть соврати, в принципі, це майже весь, все свободне время. Угу. Ну, треба, вона, як то кажуть, пахати, не да, просто так да, танцювати. Работать, работать. І, звісно, ну, що найбільша радість, це, звісно, результат, коли виходить колектив на сцену. Вот, недавно ми тільки поучаствовали в фестивалі, після длительного перерыва, то как говорится, у самого аж мурашки по коже, и когда видишь результаты, понимаешь, к чему мы стремимся совместно с руководителями, родителями, детьми. Ви на фестивалі один номер представляєте? Чи це може бути декілька номерів, аби показати декілька груп? Чи... Ну, скажімо так, звичайно просять 2-3 номери там, от одної якоїсь возрастної категорії. Ну, у нас більшою частиною номера всі змішані, тобто участвує, скажімо так, більша частина колективу в будь-яких номерах. Вони такі шоу-віда, скажімо так. Якщо вже танцюємо, то виходимо великою масою. Ну, і показуємо це на сцені, то есть... Ну, Євгене, ви теж хореограф? Да. Ви хореограф-постановник зараз в колективі, чи художній керівник? Як ви правильно розподілили ролі, хто у вас за що відповідає? Ну, скажімо так, художній керівник, хореограф-постановщик, адміністратор, костюмер, дизайнер, відеомонтажер. Нічого собі. В общем, в наших реаліях любой художественный руководитель должен понимать, что должен уметь все. То есть, если... Ну, ми вже побачили, ось тут малеча ваша танцює, да, вот это, стрибає. Это как раз самые первые занятия. Потом мы уже приводим их в достаточную форму. Детки одевают свою репетиційну форму спеціальну, нашу фірмену «Сюрприз». Обов'язково розтягнуті повинні бути діти. Обов'язково. І потім от є кадри з наших отчетних концертів, де виступають наші діти. Ну, по-моєму, це прекрасно. Прекрасно, звичайно. Дуже яскраві, яскраві діти, усміхнені, радісні. Ніколи не скажеш, що там працювали і працювали. Ну, сказати можна лише тоді, коли бачиш, як вони рівненько точно виконують усі елементи. Ну, тут видно, що є і такі серйозні різні
елементи, які можна виконати лише за якісної підготовки. І тут, мабуть, є ще і професіонали, хореографи, які слідкують за тим, щоб кожна дитина вміла це робити. Чи, можливо, там у вас є солісти, які виділяються для ну, смотрите, на самом деле, вот кажется на сцене, что у нас там такая громадная команда. На самом деле у нас есть два руководителя. Это я и Ирина Ивановна Козлова, которая стояла у основания этого коллектива вот, еще в 80-х годах. В общем-то, мы вот вдвоем и как бы занимаемся. Конечно, тобто нам помогают. Ставите вот такие все постановки, так? Больше никого не будет? Ну, бывают приглашенные хореографы, то есть есть определенные номера, когда вот недавно мы... Ну, как недавно, несколько лет назад мы хотели постичь такой стиль, как акробатический рок-н-ролл. Мы приглашали тренера, чемпионов мира из нашего города Павлоград, Днепропетровской области, из клуба «Восторг». Вот, нам приезжали, давали основы правильные, так, чтобы мы могли как бы, научиться этому стилю. То есть, конечно, мы приглашаем, это и мастер-классы с известными и неизвестными профессиональными хореографами. Вот. Но в основном как бы работа вся лежит на нас. И есть у нас еще тренера по акробатике. Акробатика как бы тоже является неотъемлемой частью нашей подготовки, так как мы эстрадно-спортивный коллектив, поэтому... Ну, вот это все виливається, от такий результат. Величезна робота, і видно одразу, що вона виглядає дуже класно представлена. Тобто видно, що діти вишкалені кожен, один біля одного, і зріст, і все однакове. І насправді дивишся і розумієш, що це така робота, ну, каторжна робота. Коли працюють тренери, мабуть, так само, як і діти зранку до ночі, треба поставити, треба купити костюми, треба продумати, яка ще буде візуалізація, тому що не лише костюми зараз відіграють роль, а треба ще і зробити загальне уявлення, так? Треба продумати, що буде на плазмі, що буде, да, яке світло буде. Так. А як з цим в наш такий нелегкий час ви можете керуватися такими питаннями? Як у вас виходить? Ну, це круглосуточна робота. Ти засипаєш з мислю, где стоит этот человек, кому какой костюм еще выдать, там, какие фотографии отослать куда, или там, смонтировать какой ролик. И просыпаешься с мыслью и бежишь на работу за компьютер до того, как начинаются репетиции, постоянная работа. Плюс, ну, как бы сейчас еще добавилась очень интересная штука, как мессенджеры, и связь с родителями происходит в основном в Вайбере, в Телеграме, и каждый день у тебя по 100 сообщений, на которые нужно тоже найти время ответить. Вот. Ну, пытаемся. Я хочу, кстати, сказать, что у нас довольно организованно сложилось вот это общение с родителями. И хочу поблагодарить своих родителей за терпение, родителей детей, за терпение, за понимание. Они знают, что мы делаем общее дело, и когда лишний раз они отвлекают, там, с звонком или не по делу, там бывает, то как бы знают, что вот сейчас этот момент, есть возможность общаться, а в этот момент лучше, как говорится, ну, не трогать. Да. На репетиции бывает, там, когда организовывается фестиваль, либо там поездка идет какая-то. Ну, то есть есть определенное время, мы с ними более-менее договорились, и как бы это спасает понимание. Чи залишаються діти після того, як вони вже пройшли той рівень, коли танцювали активно, наприклад, так, і вже подорослішали? Адже за такий час, 36 років, це достатньо, аби виростити не одне покоління. Да, ну, скажем так, мы в основном работаем со школьным возрастом, то есть уже в силу своих причин дети, когда поступают в институт, и там либо приходят в 11 класс уже, если их как бы дальнейшая жизнь не направлена на хореографию, то, естественно, как бы мы отпускаем с почестями, да. У нас с болем для них с почестями. Вот. И я вам хочу сказать, что очень многие ребята, девчонки, которые прошли путь, не обязательно ансамбля «Сюрприз», вообще любого творческого коллектива, в том числе хореографического, они, конечно, имеют колоссальный опыт и общение друг с другом, и организационно. Это успех в жизни, на самом деле. Это не просто так. Мы между собой называем это как школа жизни. Ну, кстати, я вам хочу сказать, один из выпускников нашего коллектива, это актер
студії «Квартал 95» Юрій Ткач. Ага, да, теж танцював. Нас когда-то, ну, я тогда еще не работал, вот, но помним те времена, когда он выходил там пчелкой и танцевал на сцене. В составі ансамбля «Сюрприз». Ну ось так, бачите, як виховуєте ви цікавих людей. Якщо ми вже зараз будемо говорити про постановки і про ту техніку, яку ви використовуєте, то тут дуже багато є різних засобів. Я дивлюсь, що там, наприклад, тут ви таке світло використали, там інше, там ще якісь можуть бути. Може піротехніка використовуватись, так? Чи ви зараз керуєтесь сучасними методами донесення інформації до глядача, бо зараз глядач вже бачив-перебачив, і його треба здивувати. Ну, перше наше, от зараз є видно на фотографіях, перше наше таке от удивлення було, це наш перший концерт, ми підтверджували звання образцовий ще тоді, в 2012, по-моєму, році. І от, як ви бачите, ще тоді от не було такого заполонення там всіх цих світодіодних екранів і так далі. Тобто ми Ви вже тогда, тоді первым концертом, да, мы уже уделили этому очень большое внимание. Я вообще сторонник современных технологий, то есть и пиротехнические эффекты, и лазерное шоу у нас было. И каждый раз после этого, ну, как бы мы стараемся держать уровень, познавать. Треба знову щось нове придумати. Тут ви були першими, а тепер через 10 років вас знову ну, треба... Ну, от зараз, як би всі так роблять, тепер треба знову напрягатися, тепер думати. Тепер щось треба цікаве. Вот. Ну, і, опять же, це тут... на вас лежить, на ваші плечі. Ну, творчеська, підходяща, да, творчеська составляюча, а, скажімо так, фінансова на родителях. Поэтому... Ну, ідеї, я маю на увазі, що ви ж ідеї теж втілюєте у життя таким чином, так? Ну, да, я стараюся це робити, ну, як би при підтримці, от видите, ну, батьки... Собираємося з родителями, говорю, дуже дорого, робимо, але буде красиво. Лучше красиво, чим ніяк. Все, окей. Це точно, це точно. Ну, зараз, насправді, якщо вже так міські колективи, ті, що є у нас, вони дуже не так-то фінансуються, як би хотілося, а насправді тут все залежить від батьків, які хочуть, щоб їхня дитина розвивалася і мала успіх у житті, і взагалі, щоб у неї були нагороди, так? Якщо даються нагороди, це ж не окремо кожному, так? Це на весь колектив, і вони залишаються потім десь у вас, так? А діти ж, може, хочуть і собі теж кожен окремо? Ну, мы это тоже продумали, мы всегда делаем, мы дублируем все грамоты. Ну, сейчас очень много, часто на фестивалях там выдаются какие-то медальки еще каждому ребенку. То есть, как бы, учитывают организаторы фестивалей. Если это не учтено, у нас всегда есть запас, мы либо их заказываем, эти медали отдельно. Ну, это так, по секрету сказать, чтобы дети не знали. Вот. Не, ну, они же заслужили, они же завоевали, да, а обязательно каждому именную грамоту делаем, и уже у многих там есть целый уголок, а кому-то уже и комнаты не хватает разместить все свои награды. Ну, наивысший щабель, до чего можно дійти, навчаючись у сюрпризі? Ну, по-моєму, це вже і є вища ступенька. Це, так, якщо ви потрапили і зупинилися, так, залишилися. Так, да, да. Постоянно приводимо, як би, повишаємо свій професіональний рівень. От, як би, доказательством цьому є наше звання «Народний колектив», який ми захистили в 2019 году. Тобто ви недавно народний, але все ж да, вже но это было маєте... очень сложно, это очень много документов, вы знаете, какая у нас сейчас вся система, очень много бумаг, очень много работы, помимо того, что мы должны были показать наш отчетный концерт полностью на членов жюри, это еще большая как бы закулисная работа в плане там подготовки документов, сбора информации за все эти года. Но, скажем так, мы задались целью, и все вместе, большой командой нашей родителей и детей, и нас как руководителей достигли этого. Это очень приятно, на самом деле. Ну, що далі? Тепер треба тримати цей рівень, так, і все нове і нове видумувати, так? Як шутять родителі, слідуче звання міжгалактичне. Так, ну це вже все, тобто можна бути спокійним. Тепер утримати, це як би, це треба утримати і показувати рівень. Ну, якщо це народний, ну, це ж, мабуть, примір для людей. Ну, а як же, звичайно, приклад. І приклад тому, це ваші поїздки ще і в інші країни. З цим я так, чи сприймають мистецтво за кордоном, те, яке ви пропонуєте? Вони теж там дуже багато чого бачили, і, можливо, для кожної країни потрібно придумувати ідею нову.
Вы знаете, в странах, ну, в разных европейских странах, где мы были, получается, есть такая как бы тенденция, там у них, если танцы, ну, это как, для души, то есть у них нет такого профессионального подхода, как бы, к увлечению этому. То есть у нас мы привыкли, если это петь, то петь и обучаться. Ну и если танцевать, если это спорт, значит уже, если это спорт, ты чемпион. Ты уже должен быть чемпионом. То есть у нас сразу такой подход. Поэтому существенно, конечно, наши дети, дети нашей страны и стран постсоветского пространства, они существенно отличаются на международных фестивалях за границей. И это всегда фурор. То есть у нас нету ни одного фестиваля, откуда бы мы не привезли гран-при из-за границы. Угу. А де побували вже? Чи є такі знакові фестивалі, якими ви пишаєтесь? Ну, все фестивали, то есть фестиваль – это экзамен, да, как бы конкурс – это экзамен, да, угу. Это экзамен, вот. И мы были в Испании на международном фестивале, были, сам коллектив был в Чехии, буквально год назад ездили в Черногорию. То есть тоже на международный фестиваль. Ну так, сейчас не припомню. Ну, вы знаете, такі серйозні фестивалі, і якщо ви вмієте тримати марку, зібрати усіх дітей докупи, це ж дуже складно. Це треба їх і зібрати, треба прослідкувати, щоб кожен не забув нічого. Ні документи, ні речі, костюми, мабуть, лише у вас. Ти від носочків і тапочок до резиночок все должен контролювати. І завжди ще й возим такий великий чемодан запасних речей. Про всяк випадок, а як же, щоб було вже навчені. Вот. А из наших фестивалей здесь, на Украине, есть очень, ну, как бы один, я считаю, центральный для народной эстрадной хореографии, есть конкурс народной хореографии всеукраинский имени Павла Вирского. Угу. Вот. Он проводится раз в два года или в три даже года, в три этапа. И на протяжении вот последних 10 лет мы два раза как бы участвовали в этом конкурсе и доходили до второго и третьего места. Но это очень сложно. Вначале первый этап отборочный, потом второй этап приезжает руководитель ансамбля Вирского Мирослав Вантух во главе со всеми там хореографами страны. Отбирают в третий этап, и третий этап уже проходит в Национальной опере в городе Киеве, куда попадают, ну, не все. Ну, у нас от Днепропетровска, у нас был один коллектив народного танца, и мы как эстрадного. Угу. Все, даже, честно говоря, наши профессиональные училища, вот они не попали в галоконцерт. Угу, угу. Вот, ну, поэтому, бачите, как бы, такий рівень. Для нас это очень большой показатель, и мы общались с членами жюри, их там было 18 где-то человек, вот, то и мы были отмечены самим Мирославом Вантухом. Як кращі, да. Так? А насправді, яка група, от кого б ви виділили з своїх вихованців? Хто з них, на ваш погляд, вже заслужив, от яку групу, от, коли вам кажуть, треба показати себе з кращого боку, яку б групу ви виділили? Чи такого немає? Чи вони всі достойні? Ні, вони такі всі любимі, ти завжди, як говориться, як ножом по серцю режеш, коли потрібно там сокращати состави, або кого-то виділяти, показувати. Так, звісно, є сильні діти в кожній группе, которые, как бы, на которых мы ориентируемся, но мы смотрим на результат, но они все работают. Те, которые с нами, они все очень трудоспособные. И не могу сказать, какая у меня любимая группа. Каждую люблю по-своему. Ну, вы знаете, пане Евгене, я не сомневалась, что вы так будете отвечать. Бо когда вкладываешь в каждую дитину, то тебе потом сложно обрати, кто из них лучше. Бо один в одном чомусь, інший в іншому. А если вы керуетесь своими думками, как их всех выровнять под один найкращий щабель, то, конечно, они все будут для вас і улюбленими, і рідними вже за скільки років, то тут так і буде завжди. А що ви особисто для себе винесли з тієї роботи, яка зараз у вас є? Це ваша робота основна по життю, так? Ви і хореограф-постановник, і костюмер, і організатор, і режисер, так, стільки всього, і монтуєте ролики, і знімаєте, мабуть, так, все є у вас. І що для вас взагалі колектив, що він являє собою? І що він для вас в житті? Ну, скажімо так, у мене там
есть одна фотография в социальных сетях, и как бы там сюрприз «It's is my life». То есть, ну, как бы сюрприз, это моя жизнь. В общем, я не представляю свою жизнь без этого коллектива. Когда стоял мне еще на предыдущей работе, до того, как я работал режиссером в одном из наших дворцов, вот, и тогда мне коллега сказал: «Женя, ты должен определиться, либо ты танцуешь, либо ты режиссер». Я говорю: «Нет, я буду танцевать и буду учить детей танцевать». Ну, а знаете, впоследствии это приложилось. И режиссура, и организаторство. Да. Вот, поэтому, ну, я счастлив, у меня отличная работа в этом плане. Ну, це найголовніше в житті, мабуть. Пане Євгене, я вам дуже дякую за ту роботу, яку ви робите кожного дня, як ви ставитесь до своїх дітей, до вихованців, взагалі до того проєкту, так, цілісного проєкту, так його можна назвати. Він взагалі величезний проєкт, ви над ним працюєте кожного дня. Думаєте, як було б краще, як поставити постановку ту чи іншу, куди поїхати. Ну, і взагалі хочеться, щоб більше було концертів, аби мешканці нашого міста і нашої області мали таку можливість прийти і подивитися, і насолодитися тією роботою, яку ви робите вже 36 років. Тому дякую дуже вам. Ми завжди участвуємо, День міста нас приглашає, адміністрація, ми на центральних площадках з'являємося. Так, будемо бачити, будемо чекати, коли буде у вас якийсь концерт, і будемо раді бути присутніми на тому чудовому дійстві, яке ви організовуєте завжди. Тому чекаємо вас у нашій студії. Спасибо. Бажаємо великого успіху, а ми з вами зустрінемось за декілька хвилин.